первую очередь я хочу поздравить свою команду с победой, поздравить девчонок, все молодцы. В принципе, справились з тим, що їм була поставлена сьогодні задача. На початку сету, так, перший, другий, третій, команди йшли на рівних, але потім Аланта якимось чином переломлювала хід події, брала ініціативу в свої руки. За рахунок чого це траплялося? Я думаю, скоріше всього, за счет дисципліни ми немножечко коректували нашу тактичну схему в процесі гри, тому не перестроїлися, справилися з цим, стали в нужній позиції, закрили нужне направлення і все. Це була тяжка перемога сьогодні? Ну, я скажу так, вона була такою тягучою. Ігра була така тягуча, малоімпульсивна. Ну, саме головне результат, ми справилися. Смотримо далі. А що в таких іграх, от, тягучих, як ви говорите, що тут вирішальну роль, що грає більше всього? Ну, я скажу, скоріше всього, ігрова дисципліна. Коли немає емоцій, коли технічно щось не виходить, але якщо люди стоять на своїх позиціях, на своїх місцях і роблять те, що їм говорять, то, в принципі, проблем не виникає. Можна сказати, що ваші підопічні максимум витіснили з цього туру? Максимум? Ні, звісно, ні. Вони можуть ще наполовину, мабуть, більше. Сьогодні, я вважаю, що сьогодні була гра на 50%. Ну, у них потенціал огромний, єдине, треба його розвивати. В принципі, я довольна матчем, що ми виграли, забрали максимум очей з цієї гри. Чуть-чуть затягнулося там в партіях. Інтрижка була, зато було цікаво. Початок першої, другої та третьої партії, так, на рівних йшли команди, але потім от ви переломлювали хід гри. В чому саме, як вважаєте? Може, характером, може, менше ошибок робили. Там где-то в защите подняли тяжелый мяч, там где-то добили, там где-то эйс был. Ну, думаю, так как-то. За рахунок чего сегодня перемогли? Козырь в чем был сегодняшний Аланты? Думаю, меньше ошибок сделали. Каждый на своем месте играл, стоял, доставал мячи, блок. Ну, меньше ошибок, думаю. Сегодня вы сделали такой крок вперед, можно? Да. Девочки молодцы, я довольна игрой. Це важлива гра була для нас. Максимум очей потрібно було набрати. І ми молодці. Як готувалися до цієї гри? Тому що говорили, що був тяжкий графік, більше працювали, можливо, ніж зазвичай. Так, да, у нас був великий розрив після Нового року. У нас тренування почалися 4 января. І так, у нас там дві тренування, там теж дві. Там менше відпочинку, там нету вихідного, як-то так. Аланта – це досить досвідчена команда, яка має хорошу картинку гри. І ми намагалися сьогодні дати їм гідний бій. Так, трошки не вийшли наші комбінації, трошки не вийшло те, що ми мали, задумали. Їхали сюди ми практично без заміни, оскільки в нас є травмовані гравці в команді. От, було доволі тяжко, але гра була цікавою. Ми намагалися щось зробити, вроді би, подачу свою подали непогану, і на блоці трошки ми справилися. Ну що, будемо далі працювати. Ви сказали, так, дійсно була боротьба, ви майже на рівних йшли там на початку, але потім щось пішло не так. Що саме йшло не так? Ну, ми в основному програли в кінцівці, у нас не було трошки прийому, трошки доводку, Аланта подала сильну подачу. Але що можу сказати, ми намагалися. Так, м'яч круглий. Суперник чимось здивував сьогодні вас? Ну, вони зіграли достойну гру, зіграли свої комбінації, вони молодці. Що далі, як вважаєте, є шанси у Полісся ще потрапити до першої шістки? Ну, шанси є завжди. Ми будемо намагатися, у нас ще є два тури, які ми можемо попробувати виграти. От, ну, будемо пробувати, а що робити? Як капітан, кого можете виділити сьогодні зі складу своєї команди? Ну, кожна з дівчат, особисто когось виділити я не можу, кожна з дівчат внесла свій клад в цю гру. Кожна з дівчат старалася, кожна з дівчат намагалася зробити все можливе, аби привести команду до перемоги.